зібратися в потребах, в першу чергу, людей, не підказуючи їм, а спонукати їх вирішити свої проблеми самому. От нарешті. Пазл зійшовся, нарешті. З дітьми інколи буває, здається, нібито друзі, да? От, свої в доску, не так там, як мама і донька, не тато і син, а як подруги, як товариші, як друзі, не товариші, а саме як друзі. Але бувають, все рівно такі бувають критичні моменти, коли, от десь... Понятно, що я зриваюся. Ми ж всі смертні люди. Да, от Майдан в голові, він переріс, не знаю. Ми всі маємо право на гнів, на агресію. Там якісь сепаратисти з'явилися в голові. Яким чином тоді виходити з ситуації? Знову ж таки, це, я думаю, і для наших глядачів буде цікаво, це буде і підказка така. Опять же, якщо це не гнів, оце от нахлинув, бувають моменти, що ти просто себе не стримуєш. Ти мусиш там чи викричатися, чи там, я не знаю, там в кого які прояви, чи там тарілку хтось хоче легше комусь побити, кинути об стінку. Добре, якщо об стінку, або не об голову. А не в когось, так? Да? Запустити. Слава Богу, поки що таких немає, всі сіли. Опять же, дати право на цю емоцію. Тому що ті емоції, які ми не випускаємо, особливо негативні, вони закапсульовуються в нас. І потім це включається ця штука, як психосоматика. Да? У нас то те болить, то там болить, там болить. Дуже добре, якщо ви поплакали. Опять же, дівчатам проще. Хоча чоловікам це теж досить так часто використовують. Це все залежить від кількості випитань. Хорошо буває бокс чоловікам в цьому випадку, да? Пішов, кажу, побігав, чи ще там повіджимався. Знову ж таки, ти тоді починаєш робити над собою, фізіологія, опять же, вертаємося до дофаміну, який включається, ти себе зрівноважуєш, якось вже робиш якісь висновки з тої чи іншої ситуації. Але в будь-якому випадку ми всі смертні люди. І я також, буває, ору так, що мене сусіди чують з третього поверху. Бо, слава Богу, це рідко буває. Але, да, імеють місце бути, це нормальне явище. З ким важче працювати, з дорослими чи з дітьми? Я з дітьми не працюю. Я маю на увазі, виходячи з вашої практики спілкування з вашими донечками. Діти – це дуже велика відповідальність, якщо чесно. І я б була би рада, аби я була впевнена, що я завжди прошию правильну програму дітям. Але я аудиторію менше, ніж 12 років не працюю, не працювала і не буду працювати, я всім все про це говорю. Тому що мій фокус – це тільки дорослі свідомі люди, вже з базою цінностей, з базою цілей, з базового якогось життєвого досвіду, тому що це, зазвичай легше заробити гроші, то легше на дітях, так? Якби я хотіла тупо заробити, скосити бабло, то я б відкрила якусь бізнес-школу для дітей, і чисто бабки косила і все. Але це дуже велика відповідальність. І я боюся помилитися в цьому сегменті. Я не хочу, щоб десь щось потім воно аукнулося. Я завжди жартую так, що навіть на тренінгах дуже часто, завжди є якась частина аудиторії, яка вперше на тренінгу. Я кажу, що перший бізнес-тренер – це як перший сексуальний партнер, запам'ятовується на все своє життя. До віки вічні потім порівнюють першого тренера з другим, третім, п'ятим, 20-тим, неважно. Вони не загублять 7-го, 8-го, на першого будуть пам'ятати. І тут, якщо ти працюєш з дітьми, ти, понятне діло, настільки запам'ятовуєшся. І це дуже велика відповідальність. Свої – це свої. Ти розумієш, ти вже знаєш, які у вас сімейні цінності, ти знаєш, які у вас базові правила, внутрішні, зовнішні, які там у вас, взагалі місія, яка кожної з нас. Да? В нас кожної сім'ї, як з дівчатками, всі аналізуємо над покликанням, над місією, тому що мене, відверто кажучи, так бісять оці такі запроси, предназначення, оцей поиск смисла життя. Боже, люди добрі, це все давно придумано на світі цьому білому. Посадити дерево, родити сина, будувати дім. Тільки кожен же розуміє по-своєму, що таке дім. Дім – це може бути хата, дім – це може бути бізнес, дім – це може бути цілий концерт, цілий сеть бізнесів, дім – це може бути взагалі галузь, якась нова, розвиток як галузь – це дім. Знову ж таки, виховати сина – це може бути... які вже скін ми одягаємо на ці поняття, це залежить від кожного з нас. Так, кожного. Але вже все давно придумано, люди добрі. Просто берете те, що вам подобається, що вам більше в кайф. І все. Да. От, ви знаєте, вже і про бізнес-тренера я так не знаю. А от, добре, а як бізнес-тренер, що ви вчите людей? Знову ж таки, як заробляти гроші?
Ви знаєте, бізнес-тренер – це та посада, яка легше упаковується, зрозуміліше, в чому прикол. Тому що слово «бізнес» вже понятно, що це щось про роботу. Якщо просто тренер, то це вже якийсь чи фітнес, чи ще щось. Бізнес-тренер легше заходить аудиторії, скажімо так. Ти говориш, що ти бізнес-тренер, ага, вже якась базова картинка, свідомість підтягує свої картинки, да, холібічна частина наша, і ти